Вітаю, в ефірі новини «День за днем». Далі у випуску будемо говорити про наступне. У Гайвороні затримали на хабарі тимчасово виконуючого обов'язки начальника місцевого відділу поліції та оперуповноваженого цього ж відділу. Гроші вимагали від підприємця за неперешкоджання у вирубці лісосмуги та збуту деревини. Затримали поліцейських під час отримання другої частини грошей у сумі 3 тисячі гривень. Оперативники задокументували передачу посадовцям першої та другої частин неправомірної вигоди. За даним фактом, відкрито кримінальну справу за частиною 3 статті Кримінального кодексу «Одержання хабара». Обох поліцейських затримано. Наразі вирішується питання про повідомлення про підозру у вчиненні злочину та обрання запобіжного заходу. Операція з викриття хабарників проводилась спільно з внутрішньою безпекою Національної поліції під процесуальним керівництвом військової прокуратури. Військовою прокуратурою Кіровоградського гарнізону готується клопотання до суду щодо обрання запобіжного заходу. Прокоментувати інші подробиці затримання нам пообіцяв військовий прокурор військової прокуратури Кіровоградського гарнізону Микола Василенко. Він зараз перебуває на місці затримання, тож більше у наступних випусках «День за днем». У Кропивницькому збільшилась кількість звернень до травмпункту. Про це розповів завідувач травматологічним пунктом Олександр Костенко. У порівнянні з минулим місяцем, в травні кількість тих, хто звернувся за допомогою, зросла вдвічі. З початку місяця збільшилась кількість травмованих, і причому набагато. От 55. За добу 49, 37 за рахунок ран. Ну, почали працювати в городі, на вулиці, люди пиляють, рубають, все, і тут рани появилися, болгарки. А в минулому місяці менше було. 33, 27, 31, 38, 39, бачите? У Кропивницькому живе перша в Україні мати-героїня. Це звання 85-річна Лідія Репетіло отримала двічі. Перший раз у 1975 році, коли у неї було 10 дітей. І в 2004-му в Незалежній Україні. Жінка народила і виховала 11 дітей та має 21 онука та 11 правнуків. Останні 26 років після смерті чоловіка доглядала за сім'єю одна. З нагоди Дня матері, який відзначатиметься в Україні 13 травня, Ольга Склярук поспілкувалась із матір'ю-героїнею. Є у мене всякі награди, що я маю право кругом ходити в цим піжаку. Це в мене звізда 75-го року. За 10 дітей мене нагородила Москва. А це перша по Україні награждав Кучма. Першого сина я народила в 53-му році. Друга розрив 4 роки Валя, Тая, Іра, Ліля, Валентин, Люда, Юра. Сніжана, Анжела, Яна. Ну, це в мене дві красавиці воєнні. Мені не віриться, що я могла так їх поставити на ноги, воспитати всіх. Всі в мене діти в міліції не були, гулячих нема, п'ячих і наркоманів нема, в тюрмі не були. Це я дуже цим довольна. Щоб могли мої діти стати на ноги і нормальні. Я думаю, що вони мені такі треба, і государству, і всім. Строїтелі, і трактористи, і шохвера, і геологи, 2-3 геологи, прокурорша, адвокат. У 1975 році багатодітній родині держава надала житло – 3 квартири на одному поверсі. Нині в Кропивницькому живуть 3 доньки із родинами, решта дітей та онуків – у Києві, Харкові, Росії та Америці. Їх світлини – по всій кімнаті. Це син, це що в Ленінграді, то дочка в Харкові, юрист, це жвато була, вона економіст. Найцінніші фотографії. Стану, подивлюся, другий раз понежусь, а другий раз наплачусь, спомню свою всю муку, як я тоді. При Союзі теж мені не сладко було. А й хазяйство, і корови, і свині все держала, бо
а й бантики, всі вони в мене були, як куколки ходили, і в садик, і в школу. Кругом в мене діти були чисті, опрятні, це може школа сказати, може садик сказати. Ось Валерія хотіла показати, Марінку хотіла показати. В 6 годин ранку підіймались, йшла на господарство, доїла корову, кормила, мила руки приходила, бо в школі сміялись, що воняє. А потім йшла в школу, зі школи приходила, опять обідня доєння, кормлення і все остальне. Потім покушали, гулять виходила, як мама уходила спати. А я своїми руками можу зробити все. Навчила всьому. Я можу вижити в селі, в городі, де б я не була, я найду, що собі робити, і завжди буду накормлена, і діти теж. В останній разом вся родина збиралась на 80-річчя мами. День матері відзначати Лідія Григорівна не планує. Вважає його звичайним днем року. Ольга Склярук, Олександр Донцов. День за днем. Ті, хто не встиг зареєструватися на участь у зовнішньому незалежному оцінюванні, мають ще одну можливість пройти тестування в цьому році. В Україні триває реєстрація на участь у додатковій сесії ЗНО. Вона триватиме до 21 травня. Хто має право на реєстрацію в цей період і де можна зареєструватися, розповіли у навчально-методичному центрі оцінювання якості освіти. На території Кіровоградської області є в мережі пунктів проведення ЗНО два заклади загальної середньої освіти. Це 24-та і 26-та школа. Можуть зареєструватися особи з непідконтрольних територій, особи, які перебувають під вартою, і особи, які за певних поважних причин не змогли зареєструватися для проходження державної підсумкової атестації у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Реєстрація відбувається на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. У Кропивницькому відбувся фестиваль дитячої творчості. Його в місті організовують втретє. На площі біля обласного краєзнавчого музею гостям презентували виставки дитячих малюнків, фоторобіт, майстер-класи та концертну програму. Детальніше про фестиваль у сюжеті. Це вихованці художньої школи імені Осьмьоркіна готуються до малювання просто неба. Вирішила намалювати натюрморт, тому що це основне направлення. Мені подобається малювати різні приладдя для побуту і мені подобається малювати натюрморти, особливо гуашью. Створення малюнків – одна з частин фестивалю дитячої творчості. Третій рік поспіль ми проводимо дитячий фестиваль творчості, який збирає все більше дітей. Тих, що хочуть творити, що хочуть показати своє вміння, що вони вміють робити. І в той же час ми запрошуємо професійних художників, професійних майстрів, які сьогодні працюють з дітьми і показують свою майстерність, щоб діти могли чомусь навчитись. Учасників та гостей фестивалю розважають дитячі колективи. В цей час проходять майстер-класи з виготовлення сувенірів, листівок та килимів. Це вони показує наше старослов'янське орнаментальне імноплетіння, найдрівнє іскусство. Це ковроткарство. За цим столом малюють хною. Головне – це точно зображувати малюнок, тому що тут один неправильний рух і все може розплитися. І тому головне – це акуратність і точність саме в роботі. Малюнки у нас – це індійські і східні різні орнаменти. Зазвичай такі малюнки наносили ще десь в 16 столітті, це як традиційно було для тих народів. Демонструють на фестивалі і готові дитячі роботи. Тут учні з першого класу по четвертий приймають участь в цій виставці. Найкращі роботи представлені. Роботи різної тематики. Ці дитячі малюнки місяць тому виставлялись у Верховній Раді. Роботи представлені з виставки конкурсу «Щаслива дитина. Квітуча Україна», який проводиться щорічно. Тут не всі малюнки представлені. Було надіслано 1331 малюнок, але ми відбирали кількість, яку можемо, точніше не можемо, нам дозволили розмістити у Верховній Раді. І у нас була виставка цих дитячих робіт у Верховній Раді. Одейка кількість цих робіт представлена зараз тут. Усі охочі фотографуються біля фотозони.
Ми на фестиваль приїхали з міста Дніпра. Мої діти, Марк та Віра, вони також малюють. Їм дуже подобається малювати пейзажі. І для того, щоб отримати натхнення, зарядитися енергією, ми приїхали сюди. Фестиваль дитячої творчості тривав 4 години. Микола Мумига, Роман Сташенко, «День за днем». Такими були новини на цю годину. Я з вами не прощаюсь, побачимось у вечірньому випуску «День за днем». Залишайтесь з нами.